Бойко з Льовочкиним їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Інші їздять по брюссельських обкомах. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримувати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? А ну сядь на місце. Я перепрошую. Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам вам час.